Стукіт молотка чути здалеку. Це актори Маріупольського театру монтують свою головну декорацію. Ця металева конструкція універсальна. У черговій виставі стане і транспортом, і кімнатою. На початку це автобус. Там у нас потім будуть автобусні крісла, крісло водія. І потім це по ходу вистави перетворюється на різні пристосування. У нашій виставі можливо все. Тобто ми захотіли, і це вже, наприклад, не автобус, а ванна, де приймають ванну коханець та дружина. А поки чоловіки займаються декораціями, дівчата складають сценічний одяг. Марго та Анна розповідають, речей чимало, власне, як і ролей. Наша вистава поділена на декілька оповідок Боккаччо, і ми граємо різних персонажів. Це або яскрава італійка, або монашка. У нас ще є основні персонажі, які просто діють всю сцену. Тобто по 4 персонажі у нас, 4 або 5. Ну, це дуже круто. Дуже весело. Це дуже весело, і ми дуже швидко перевдягаємось, там, дуже швидко готуємо реквізит за кулісами, тобто воно все ось таке дуже швидке. Тобто ти хоп-хоп, це зробив, ай, я пішла, все. І тобто, ну, це чудово допомагає іноді. А буває, що Аня ще на італійській просто заходить за куліси і щось там, ну, по-італійськи так і розмовляє. Тобто, ми просто, як то кажуть, переспали з Боккаччо. Події на сцені відбуваються під час чуми. Кілька людей тікають від неї в автобусі та розповідають свої історії. Їх актори і втілюють у життя. Відіграють 7 новел. На сцені покажуть і фарс, і комедію, і драму, і трагедію. А ще тонку, веселу і зовсім не вульгарну еротику. Це все-таки твір більш еротичного, скажімо так, спрямування. Але те, як ми вирішуємо багато еротичних сексуальних сцен, епізодів на сцені, от я вважаю, глядачеві варто прийти і подивитись. Може, я чомусь сподіваюся, що після нашої прем'єри демографічний вибух буде просто в Ужгороді, народжуваність зросте в рази. Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь переїхав на Закарпаття і працює в евакуації із червня минулого року. За цей час акторам вдалося поставити не одну виставу. Свої здобутки показали глядачам по усій Україні, а також і за кордоном. Вистава за рахунком 5. І нарешті це комедія. Вчора були роковини розбомблення нашого театру, але ще напередодні, якби... Ми говорили про те, що ми поставили одну драму, потім другу драму, потім казку для сімейного перегляду, потім ми поставили «Вертеп Донеччини», і вже час звернутися до комедії, тобто час жити далі. День бомбардування театру Дмитро пам'ятає не з чуток. Хлопець разом із коханою того дня перебував усередині. Пара дивом не постраждала. Та після пережитого із Маріуполя вибиралися пішки. Ти досі не віриш, чи живий ти, чи що, чи завалений ти. Перевіряєш одразу, там, чи не завалило вихід. Ну, взяли документи і вибіжали. Ішли по місту, нас випадковий бусик підкинув на трасу до Малекіну. І далі ми пішки дійшли до Малекіну, далі Мангуш, Бердянськ. І потім з Бердянську ми дочекались на Запоріжжі. І перебував я там під час бомбардування в тому театрі. І тому я подумав, що це буде дуже символічно, що якщо я вийшов з руїн того театру, і мене одразу запросили якраз долучитись до відновлення саме цього театру. Нині у актора дві ролі. В одній він гратиме розумного Шапалетто, а в іншій – дуркуватого кума. Радіє, що нарешті зіграє у комедії. І щиро вірить, що вистава передуватиме перемозі України. Ну, а, власне, остання репетиція завершена. Актори чекають усіх охочих на прем'єру «Декамерон» вже цієї неділі.